Ну, у мене немає інформації, так само, як у всіх, що було там підписано якесь енергетичне перемир'я, чи про щось було домовлено, і також можу тільки судити своїх якихось здогадок тієї інформації, яку я можу коментувати, бо не можу. Знаю тільки одне, що там деякі наші підрозділи отримали, скажімо так, команди не бити по енергетиці Російської Федерації, саме по енергооб'єктам. Ну, з цього можна зробити деякі висновки. Я там не буду конкретизувати. Там підрозділів багато різних, але я думаю, це не просто так. Тому можливо якісь домовленості є. З чим це пов'язано? Я думаю, тут може бути декілька варіантів. І перший це дійсно ну. Росії також завдали клопоту. Коли Росія йде на перемовини, коли їй дають по морді, і от ми бачимо, що все-таки да, нам боляче, і ми бачимо, що вони б'ють по нашій енергосистемі, але у відповідь навіть там по прикордонним містам, але також наші там Нептуни, наші діпстрайки завдають їм ударів, і там теж цілі міста залишаються без світла, і це все ж таки симетрично впливає також і на росіян. Звичайно, це не Москва, але маємо те, що маємо. І ну, це може бути один із варіантів. Ну і один менш, мені здається, там правдоподібне, це щоб це пов'язано з якимись перемовинами, тому що все, що пов'язано з перемовинами, росіян не турбує. Вони, як правило, перед кожними перемовинами наносять удари під час перемовин для того, щоб навпаки показати свою сильну позицію. Тут ну знову ж таки теоретизуємо. В мене немає інформації, крім тих фактів, що я назвав, які можуть свідчити про якісь, скажімо так, ну, домовленості або якісь там не те, що неформальні, да, якісь домовленості. На підтвердження твоїх слів хочу сказати, що 26 січня з'явилося от таке, вибачте, трохи інакше. Зараз ні, спочатку от про це. На підтвердження твоїх слів, що дійсно це про морози. В Москві очікуються морози. З наступного тижня мінус 28. Це в день, ну якби вони зараз готуються. Згадуючи, що морози будуть і в інших місцях, і також після того, як росіяни на Білгородщині, на Курщині, Орловщині і в Підмосков'ї зіткнулися з тим, що коли невідомі, але дуже позитивні дрони прилітають, вони залишаються без тепла і світла. Росіяни, схоже, вирішили не експериментувати і погодились тимчасово. Це про те, що кажуть, ну якраз і мої, і твої джерела, і те, що ну зрозуміло стає, бо вони погоджуються не тому, що хочуть закінчити війну або піти на якісь перемир'я, а тому, що розуміють, що наносячи удари по нас, ми будемо бити по них, і вони теж будуть страждати. Росіяни хочуть зараз виключно паузу, і це на це треба звертати увагу. Ну і також з'явилося от таке. Це дійсно розпорядження від 26.01.26 начальника міжвідомственного координаційного центру з питань комплексного вогневого ураження противника генерал-майора Маліновського. До окремого розпорядження заборонити, припинити будь-який вогневий вплив на електричні та генеруючі теплокомунікаційні об'єкти противника. При тому це тільки про об'єкти тепло- і енергогенерації. Про всі інші об'єкти мені підтвердили в переважній більшості частин. Не тільки не було припинено, а і видаються нові цілі і наносять враження. Робота далі ведеться, але я ще хочу сказати, що ми ж розуміємо, немає 100% інформації, крім там скріншотів, якихось наших особистих розмов. Ми не знаємо причини цьому, і в будь-який момент ми знаємо, що Росії навіть якщо щось є, зірвати це Російській Федерації в одну секунду. Вони, як правило, так і воюють по принципу, що війна це мистецтво обману, що приспати там ворога і вдарити, тому що зараз їм ну реально складніше добиратись до наших об'єктів. Як там не було, вони попадають, але ми бачимо останнім часом використовують більше саме балістичні ракети, і вони виснажуються, вже й цирконами б'ють. А це не говорить про те, що в них не все дуже добре з ракетним озброєнням. А поясни, будь ласка, нашим глядачам, що це значить, коли б'ють цирконами? Це важливо. Ну, це У нас означає, переважно більше не розуміють. це знову ж таки, це протикорабельна ракета. І вони, коли вони б'ють балістикою, наприклад, то ну це як правило там на
Ну, хоча тут я б раніше сказав би на 900, на 90%, але за останньою інформацією, з 6 ракет було 5 збито. Тому тут ну це такий був нічого собі результат. Я не буду казати, в який це із днів, але було реально збито саме балістичних, а вони збиваються найскладніше. Для них потрібні спеціальні ракети ПАК-3, які нам дають тільки американці. І от там навіть не одної ракети їх потрібно збивати, але були збиті. Але, скажімо так, коли вони йдуть ешелоном, і вони зараз противники використовують цю тактику ударів ешелонами, коли на одне місто там спрямовується весь спектр і дрони, і ракети балістичні, і ракети крилаті. А коли б'ють цирконом, ну це питання, я думаю, перше, це що вони вже не вистачає в них ракет достатньої кількості, можливо, вони є, але треба щось і в резервах тримати. Крилатих, балістичних, от вони вже протикорабельні використовують для того, щоб ну, бити по нашим енергооб'єктам, по нашим містам. Ну тут все ще завгодно. Те, що вони точно в них нема в ізобілії цих ракет, особливо балістичних, це факт. Те, що вони їх тоді використовували так масово, мабуть, наймасовіше за весь час, це говорить тільки про їх бажання було зробити нам теракти і впливати на місцеве населення, там морозити і ну знищувати нашу, скажімо так, електричну і теплову інфраструктуру, тому що вони так масово балістику рідко застосовують, вони її бережуть. До речі, тут в коментарях пишуть, це після того, як в Україні вже все, що можна, було розбили. Якщо б розбили все взагалі, що можна, ми б зараз з вами не А сиділи. після що після цього? Типу перемир'я після того? Росіяни ті ж погодились тільки після того, як розбили. Я хочу сказати, що вперше росіяни все не розбили. Якщо б вони розбили все, зараз ви б з нами не сиділи онлайн, і ми б не могли вести цей ефір. Це перше. Друге, так, вони багато що потрощили. Це відверто. Але ще раз кажу, це не тому, що наші тільки зараз дотисли. Це якраз той випадок. Я завжди критикую владу, але це той випадок, коли росіяни погодились під тиском ситуації. Одночасно пазл склався. З одного боку були знищені енергооб'єкти, які показали, що Україна може реалізовувати поставлені ну, для себе цілі досягати, а з іншого морози. І в Кремлі подумали, ну гаразд, ми домовимося зараз з росіянами. Але ще раз хочу сказати, це не скасовує всі інші обстріли, прильоти, шахеди, ракети. Росіяни просто беруть паузу в виключно там напрямку енергооб'єктів. Але також вони можуть порушити в будь-який момент. Ну, це для розуміння. Ну, Нема ще раз, жодної це наші з домовленості, яку тобою, Росія не порушила. наші Жодної. з тобою висновки, і наш з тобою Так. аналіз. Ще раз, у мене якогось підтвердження, що є якесь енергетичне перемир'я, немає. І з ким я не намагався зв'язатися там сьогодні, там говорячи, то всі відповідають так само. Це можливо десь там на, скажімо так, на домовленості якихось третіх країн, коли там знає про це тільки там декілька людей, да, які там про це не говорять, тому що ну все рівно ж про щось то домовляються з Російською Федерацією десь. Тому я не думаю, що це там було. Якщо воно є, тому будемо спостерігати, будемо дивитися. Точно це не означає, що росіяни не будуть обстрілювати ті самі наші потяги, як вони теракти роблять, прям залітають, або цивільні будинки, як вони останнім часом б'ють, військові об'єкти, або бити по цивільним і казати, що це військові об'єкти. Ну, Росія, вони будуть продовжувати робити теракти. Ми зараз поговоримо виключно і здогадуємося, чи дійсно щось таке є, що сьогодні було вкинуто в інформаційний простір. Я підтверджую, я запитував сьогодні деякі своїх злих язиків з банку, і вони кажуть так: ти нікого не отримаєш підтвердження. Ні в кого. Це не буде. Це дійсно дуже кулуарні Ну, я думаю, домовленості. найкраще підтвердження те, що ми з тобою говорили. Так, там нема влучань. Нема влучань. Це Є, найкраще. ну, навіть не це. Дзвониш знайомому кожного і каже, що Я ви там? виклав, тобі теж бачив, навіть виклав це. Це зрозуміло. Більше того, давайте подивимось, скільки часу буде це тривати. От ті, кого я знаю, кажуть, що поки будуть морози. І це найбільший показник буде того, що росіяни не хочуть закінчити Це війну. означає, ще раз кажу, що Росії боляче. Це точно не з гуманності Російської Так, Федерації, так. а це виключно завдяки нашим Збройним силам, які завдали їм теж болючі удари. Вони розуміють, що вони так само померзнуть, і вони просто не можуть протиставити щось там нашим Нептунам, нашим, скажімо так, іншим засобам, там діпстрайкам. Ну і перекрити всі свої цивільні об'єкти, тому що вони там закривають військові свої об'єкти. Яка б скільки б не було ППО Російської Федерації, то ну таку територія в них теж
дуже велика і закрити дуже складно. Тому, а в нас вже дуже досвідчені ракетники і діпстрайкери, давайте їх так назвемо. Тому вони знаходять маршрути для того, щоб досягти своїх цілей.